На центральній алеї бульвару Тараса Шевченка в Тернополі розмістили два намети. В одному з них тернополян пригощають стравами польської кухні. Скуштувати їх прийшла Тетяна Стечишин. Взяла журик, взяла пірожки і взяла, напевно, не знаю, як воно називається, кнедлі. Пробую журик, або ще його не пробувала. Перше в житті пробую. І дуже смачно. Дуже смачно. На що схоже з українських страв? Ну, напевно, на розсольник мені більше, або може солянка якась. Але солянка, напевно, не зовсім українська, скажімо так. Смачно. В іншому наметі розмістили книги польських авторів. Ознайомитись з літературою прийшла студентка одного з тернопільських університетів Вікторія Канюк. Найбільше мені сподобалось те, що є різноманітна література як для дітей, так і для учнів та студентів вже старшого шкільного віку. Мені сподобалось насамперед це оздоблення самих книжок, також були презентовані різні види ручних робіт. Ну, насправді, надзвичайно цікаво. Ще однією локацією польсько-українського проєкту є виставкова зала Українського дому «Перемога». Сьогодні тут розмістили світлини польського міста Сувалки. Фотографій понад півсотні. Їх розглядає Максим Тулубяк. Мені сподобалася майстерня рисунків і фігур, фотографій. Досить гарно виглядає. Моє польське коріння, я прийшов дізнатися про цей захід, як тут відбувається, що це таке. І загалом хотів би своє майбутнє життя пов'язати з Польщею, тому прийшов подивитися на цю виставку. У такому форматі Дні польської культури в Тернополі роблять вперше, каже виконувачка обов'язків директорки Центральної міської бібліотечної системи Оксана Лехіцька. За її словами, схожі заходи зараз відбуваються в польському місті Сувалки. Це мали бути великі культурні делегації до Сувалок з міста Тернополя, і артисти, і танцюристи, і драматургія, і літератори. Ну, все, що ми могли запросити і презентувати там, так само з польської сторони це мало відбутися в нас. На жаль, ви бачите ці обмеження, які йдуть зараз, карантинні обмеження. На жаль, ми не можемо. Єдине, що ми на сьогодні можемо, це презентувати, що в наших силах. Аташе з консульських питань Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку Пьотр Урбанович – єдиний представник на заході від Польщі. Важлива є тема цих відносин між людьми, так? Щоб українці, які живуть в Тернополі, вони пізнали, так? Як найкраще буде можливо. Познали польську культуру, познали польську літературу, наш характер, так? І так само якби з другої сторони, щоб поляки не лише в Сувалках, але і во всій Польщі, могли познати просто культуру України. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.